Мешканці вулиці Богдана Хмельницького зібралися вчора з претензіями до представників міської ради та підрядників стосовно повільних темпів ремонтних робіт, які проводяться на дорозі вже декілька років. Спільні збори на вулиці пройшли не вперше. Мешканці Богдана Хмельницького, члени комітету з контролю за виконанням ремонтних робіт, обурені тим, що у 2014 році, за їхніми словами, майже нічого не робилося. Відповісти їм про хід виконання робіт від самого початку ремонту намагався заступник начальника житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради Олег Пилип'як. У 2006 році був такий проект, зроблений на цю вулицю як загальний. Однак це дуже великі були кошти і було прийнято рішення, що він буде розділений на 4 етапи. Перший – це буде заміна газових мереж, другий – заміна каналізації і будівництво зливової мережі, третє – це є заміна існуючого водопроводу, яке було на металопластику, і четвертий етап – це влаштування корита і дорожнього полотна з ремонтом тротуарів, організацією дорожнього руху. От така ситуація. На сьогоднішній день ми перейшли в четвертий етап. І сама більша проблема, напевно, в цьому є, що ці проекти розірвані один від другого, тому є виникають такі проблеми. Мешканці відповіддю незадоволені і мають своє бачення ситуації. Кажуть, за нормативами дорогу підрядники роблять неправильно і просять покарати винних. Чому ж ви починали ці роботи? Чому ви їх починали без всяких проєктів і без всяких узгоджень? Чому ж ви їх починали? Це про влаштування дороги. Це про дорогу чи про... Про мережі. Проєкти на мережі були. Це є влаштування, реконструкція інженерних мереж і зливова каналізація і влаштування зливової мережі як окремо. І водопровід окремо. Чи відомо вам, що згідно ДБН України для розташування таких важких мереж на цій вулиці потрібно більше рівня цих вулиць? Так. Це означає, що об'єкт певної важливості повинен бути спеціальний технагляд, надзвичайно складний, а не просто так, в звичайному режимі, вибачте, тяп-ляп з руками, вибачте, з руками отако робиться всі роботи. Тому що основне питання, яке сьогодні прозвучало, чому на протязі, чому профукали 2014 рік? Чому якість виконання всіх каналізаційних мереж не перевірялася вашим відомством, технаглядом і управлінням житлово-комунального господарства? Чому треба було чекати тендерів, гендерів, що заважало вам перевіряти якість виконання робіт? Ви розумієте, що ми вже би, коли прийшов тендер, прийшли би люди, виконання робіт вже було би прискорене, тому що це все було б, ці всі дефекти, вони були б вскриті ще минулого року, в серпні, в жовтні, в листопаді, і тепла зима була. Хто заважав це робити як положено? Хто заважав ці дефекти, які були, які ви вскрилися? Хто ж заважав би їх переробляти? Чому ви дочекалися аж до весни і до літа цього року? Де люди ці? Покажіть мені, хто? Я просила вас, Олексій Павлович, їм башки повідривати. На зборах був присутній чернівецький міський голова Олексій Каспрук, який запевнив мешканців, що винних у затягуванні ремонту вже звільнено з посад. А погодні умови є фактором для остаточного завершення робіт на Богдана Хмельницького. Викликати горгаз будемо, щоб вони пояснювали, як вони засипали і все решта. Олег Степанович, я найду вам заміну. Хто підмінить вас на основному виді роботи, ви тут працюєте з 8 до 6. Вам нагайку в руки, шуфлю і пряник. Все. Крапка. Значить, що стосується продовження робіт, ще раз говорю. Це будівництво. Відставання від графіку йде на тиждень і за погодних умов, і за того, що вскрились дефекти. Дефекти устраняються і будуть далі устранятися. І так само підрядники всі готові устраняти дефекти, а підрядник Мішеп готов працювати, і вони будуть працювати. Але я вас прошу єдине, що давайте спільно якось це діло вирішувати. Тут зав'язано купу проблем, яку не ми зав'язали, які нам треба розв'язувати. Від того, що ми зараз почнемо шукати крайнього, і хто там відповість за те, що було 3 роки назад, ніхто не відповість. Нема тих людей вже на роботі. Нема тих людей на роботі. Є документи в обозі, якщо вони там знайдуть, що хтось щось вкрав, хтось щось неправильно зробив, вони будуть карати винних згідно чинного законодавства. Все, по другому разу я нікого звільнити не можу. Члени комітету з контролю за виконанням ремонтних робіт налаштовані рішуче і обіцяють не послаблювати своєї уваги. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.